Доброго дня на моєму каналі! Як ландшафтний дизайнер я часто стикаюся з такою ситуацією. Будинок побудовано або роботи майже закінчено. Хазяї вже втомилися від пилу, бруду та сміття. І їм дуже хочеться швидко створити затишок в саду, щоб нарешті насолоджуватись відпочинком. І добре, коли ці дії вже попередньо продумано і сплановано. Сьогодні мої поради якраз для тих, хто зараз в процесі. Поговоримо про найбільш часті помилки при плануванні та благоустрою саду. Хочу подякувати вам за вподобайки та коментарі. Дуже приємно знати, що мої відео корисні. До речі, напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво, які проблеми виникли у вас при створенні саду. Отже, до нашої теми. Помилка перша. Створення саду частинами. Як часто відбувається? Думаю, це знайома картина для багатьох. А давайте поки що зробимо тут альтанку, а там в нас багато сонця, то посадимо город чи зробимо розарій. А потім виявляється, що так або незручно, або сад перетворився на окремі клаптики, які взагалі не пов'язані один з одним. Цілком можливо в один сезон створити одну зону саду, а потім перейти до іншої. Є тільки одне «але». Це бажано робити, коли ви вже цілком розумієте, як буде виглядати вся територія саду. При цьому, якщо ви новачок в створенні ландшафту, краще не ускладнювати дизайн та не вигадувати хитромудрі схеми посадки. Згадаємо принцип «що простіше, то краще». Осінь – це гарний час, щоб висадити в сад омріяні рослини. Проте не поспішайте. Продумайте спочатку посадки, сплануйте їх. Витратьте трохи зусиль на це, і ви збережете набагато більше і грошей, і часу. А тим, кому потрібна допомога в плануванні ділянки, окремих зон саду або квітників, буду рада допомогти. Звертайтесь, будь ласка, на осінь ще можу взяти кілька проєктів. Для цього залиште свої контакти на моєму сайті. Посилання ви знайдете під відео. Помилка друга. Паркани темного кольору. Частіше за все, наші ділянки невеликого розміру. І тому, коли ми використовуємо паркани темних кольорів, ми візуально ще більше зменшуємо простір. Моє улюблене в лапках – це паркан червоного кольору на ділянці 6 соток. Зразу відчуваєш себе як в пеклі, і ніякі рослини це не скрасять і не замаскують. Тому краще віддайте перевагу парканам світлих природних кольорів. Також гармонійно в саду виглядають огорожі зеленого кольору. Помилка третя – вузькі клумби та бордюрні посадки. Багато хто хоче створити сад малого догляду і навмисно робить вузькі клумби, думаючи, що це зменшить об'єм робіт. Проте в більшості вузькі клумби навпаки додають проблем. По-перше, треба більш ретельно обирати рослини, щоб вони витримали такі умови. Наприклад, замість потенційно широкої туї краще висадити більш струнку тую смарагд. По-друге, в таких умовах рослини потребують більше догляду. Наприклад, доведеться частіше підтримувати форму кущів, щоб вони не виходили за відведені для них межі. Можливо, рослини треба буде частіше поливати і підгодовувати. Помилка четверта. Перебір із бруківкою. Іноді, знов-таки бажаючи доглядати за садом менше, клієнти пропонують зробити якнайбільше вимощеної площі. Зовсім не розумію такий підхід, бо навіщо ж тоді потрібен сад? Цілком достатньо, коли площа бруківки становить максимум 25% від загальної площі ділянки. Помилка п'ята. Надмірне захоплення газоном. Це інша крайність. Іноді просять запланувати велику площу газону. Наприклад, аргументують тим, що діти люблять бігати та грати з м'ячем. Але для цього зовсім не потрібно робити із саду футбольне поле. Діти люблять грати ще й в хованки, то чому б не зробити сад цікавим та різноманітним? Помилка шоста. Вирівнювання рельєфу. Досить часто власники ділянок стикаються з проблемою перепаду висот. Найпростішим рішенням їм здається завести купу ґрунту та вирівняти поверхню. Проте, з точки зору ландшафтного дизайну, сад, в якому є перепади висот, виглядає більш цікаво. Можна, наприклад, створити підпірні стіни та тераси і вже на них висадити рослини. Таким чином, маленький сад можна візуально збільшити. Помилка сьома. Поспіхом засадити сад деревами. Зрозуміло, що дуже хочеться швидкого результату. Проте, через кілька років ви будете змушені в кращому випадку пересадити, а в гіршому взагалі видалити зайві дерева. Наприклад, як на цій ділянці, де було висаджено тільки, уявіть собі, 30 плодових дерев на 2 сотках.
Коли я потрапила на цю ділянку, пройшло 10 років, і малопомітні прутки перетворилися на непрохідний ліс. Звісно, що дерева страждали і не могли тішити господарів ані гарним врожаєм, ані своєю красою. Помилка 8. Хаотична купівля рослин. Кожну весну та осінь я спостерігаю очі садівників, що палають ентузіазмом в пошуках, а що би ще таке гарненьке мені купити. Як результат, в кращому випадку сад перетворюється на колекцію гарних та доглянутих рослин. Але, як зазвичай, результат виглядає набагато гірше. Рослини ніяк не поєднуються між собою та ще й ледве виживають без правильного догляду. І тоді – help! Допоможіть зробити з цього красу. І мені дуже приємно, якщо людина розуміє, що якісь зайві рослини треба буде віддати в добрі руки, а інші посадки спочатку ретельно спланувати, а вже потім займатися пересадкою рослин. Сподіваюсь, мої поради стануть вам у пригоді, і ви уникнете зайвих помилок. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.